Чернігівський напівмарафон вже має свою історію. А йому 8 років. Сьогодні ми маємо більше 11 тисяч учасників, 52 країни учасниці. Ми бачимо про те, що біг розвивається як тренд, і більше 1500 людей сьогодні приїхало до Києва, до України, щоб пробігти цей напівмарафон. Мероприятие фантастическое, вдохновляет, заряжает, душа отдыхает. Организация на высшем уровне, очень крутые медали, идеальная трасса. Впечатления прекрасные, я весь мокрый, мне хорошо, у меня обожжены холодным воздухом легкие. Я чувствую, что через год я обязательно буду здесь. Забег, люди, підтримка. Все класно.